Долучаємо до нашої розмови Романа Костенка, народного депутата України, секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник СБУ. Пане Роман, ну, ми знаємо, що ви маєте інформацію щодо південного напрямку. Зараз для росіян ми так, знаєте, десь трошки за розмовами про енергетику менше говоримо про лінію фронту безпосередньо, але от зараз будемо, власне, надолужувати цю ситуацію. І що нам на півдні очікувати, тому що зараз з'являються з різних джерел певні повідомлення, які говорять про те, що Росія може віддати містечко Енергодар та, власне, АЕС в управління МАГАТЕ, а таким чином потім воно перейде до України. І взагалі, ну, скажімо так, знаєте, як модно зараз говорити в інформаційному українському просторі, можна очікувати добрих новин з півдня. Які ваші думки з цього приводу? Що можете, звісно, сказати, враховуючи різні моменти, пов'язані з військовою таємницею? Вітаю, студія. Говорячи про південь, та територія, яка була звільнена, це правобережжя та цей плацдарм, з якого вибили противника на лівий берег. Тут зараз ситуація протікає таким чином, що йдуть артилерійські дуелі. Наші війська завдають ударів по противнику. Противник намагається огризатися і завдає ударів, в тому числі і по Херсону, і по всім населеним пунктам, які знаходяться зараз вздовж лінії Дніпра, яка є зараз лінією, по якій йде наша лінія зіткнення. Тому наше завдання, основне нашої артилерії і наших збройних сил, це тримати рубежі для того, щоб противник там не перейшов на цю сторону. Зараз ми цього не бачимо, що вони там готові. Ну, не для цього, звичайно, відходили. І вражати на випередження противника, щоб вони не завдавали, превентивно, щоб вони не завдавали ударів по нашому правобережжю. Що стосується конкретно туди північніше, то ми розуміємо, що і правобережжя, і всі жести доброї волі, які, скажімо, були зроблені Російською Федерацією, це виключно були політичні рішення. Там можна багато назвати, мінімум 5 відступів, мабуть, Російської Федерації за останній час. Вони були виключно під тиском Збройних сил України. Це Російська Федерація приймає свої політичні рішення під тиском нашого військового політичного керівництва. Тому, знаєте, зараз я теж чув цю інформацію, що вони збираються піти, передати. Я думаю, більше да, чи ні, але я думаю, що це питання попереду, його ще буде багато чередувати. Це і питання, як зараз перекине свої війська противник, як ми на це відреагуємо, на перекидання, як будуть розвиватися війська, воєнні дії, в тому числі і на сході країни. Але те, що противник бачить загрозу в тому, що він окупував саме і Енергодар, і що він уже зараз думає, як з нього піти, то в нас є така інформація. Пане Костенко, скажіть, будь ласка, а як ситуація зараз на Херсонщині? Тобто, як люди себе почувають, чи наскільки там складно з енергопостачанням, водою? Ну, знаємо, що складно, але наскільки складно? Чи надходить якась допомога до цих людей? От розкажіть. Ну, я думаю, що тут можна говорити прямо, що там Росія створила гуманітарну кризу. Потім, взагалі, якщо брати саме ті території, які були звільнені, там зараз складна ситуація, там нема зв'язку, нема світла, нема води, нема тепла. Там все заміновано практично, і зараз до нас поступає багато інформації про те, що багато цивільних людей підриваються на мінах. Я спілкувався з деякими лікарнями, які працюють безпосередньо там, в тій зоні, які були під окупацією. То зараз дуже багато саме людей з міновибуховими травмами. Тому зараз наша країна намагається вирішити це питання і силами держави, і силами місцевих адміністрацій, силами волонтерів, міжнародних фондів, наших українських фондів, які займаються. Туди йде постійно там конвої з провізією, якісь будівельні матеріали, медичне забезпечення. Зараз намагається все повернути. Деякі населені пункти вдалося повернути електропостачання, але це ще така мізерна частина. Більшість людей до сих пір без світла, без води. Там якось намагаємося скважинами десь кудись генератори привозити, по кругу возити для того, щоб водонапірні башні могли накачувати хоча б на деякий час. Ну, багато можна розповідати. Ситуація складна,
але всі зараз над цим працюють масово, намагаючись. Саме елементарно, це дороги, які були перебиті противником, мости, по яким неможливо в зв'язку з тим, що погода зараз уже ми бачимо зіпсувалась, і тут на півдні дуже складно навіть проїхати на машинах, на джипах. Тому проблеми є, і зараз всіма силами намагаємося їх вирішити. Пане Роман, ще хотів щодо Херсону. Запитання, уточнення. Сьогодні в телеграм-каналах не раз з'являлися повідомлення про потужні вибухи у Херсоні без пояснень, так? Тобто, що там відбувалося? От насправді почали вже росіяни обстрілювати Херсон, перемістившись на лівий берег, чи що там взагалі сьогодні було? Росіяни його обстрілюють, там декілька днів була передишка, але це не для того, щоб дати херсонцям якось відсвяткувати, це тому, що вони побудували по-новому свою систему артилерійського вогню, і зараз працює наша артилерія, яка, в принципі, я вважаю, має більш вигідні позиції, і ми своєю зброєю дістаємо до противника і до місць його дислокації, до місць його поставки такої логістики, допомогою тих же хаймерсів, тій нашої сучасної зброї, сімірок, ну, іншої техніки. Тому ми намагаємося працювати превентивно, працювати на випередження, але противник все-таки там поодиночно. Це не такі масові нальоти, які могли би бути, якби не працювали наші збройні сили. Але поодиночно все-таки обстрілюють і Херсон, передмістя Херсона, і населені пункти, які, ще раз кажу, навколо Херсона. Ну, а якщо говорити вже вздовж лінії Дніпра, населені пункти, які є, вони теж по ним стріляють. Тому загроза, звичайно, є. І тому закликаємо постійно людей прислухатися до сирени і все ж таки реагувати на це, тому що, ну, противник уже і касетами обстрілював. Ми розуміємо, що касети – це виключно, якщо стріляти ними по місту, це виключно проти мирного населення. Вони ніякі будинки і об'єкти інфраструктури не руйнують, це виключно проти, ну, проти цивільного населення. Тому люди це розуміють, ну і таке вже. Почалось нове життя в Херсоні під обстрілами постійним противником, тому що збройні сили його ніколи не обстрілювали, хоч розуміли, що там є ворог, а противник обстрілює. Михайло Цимбалюк. Пане Романе, бажаю вам здоров'я. Бажаю здоров'я. Радий, що все-таки збулась ваша мрія щодо звільнення вашої малої батьківщини. В мене питання, яка у вас є наявна оперативна інформація? Все-таки ворог перекидає з херсонського напрямку війська на Донеччину чи все-таки на запорізький напрямок, якщо можете дати відповідь. Дякую. Вони почали перекидати, ну, по-перше, вони відходити почали ще, я думаю, ви всі знаєте, що раніше, ніж це було заявлено там по телевізору, тим же комедія ця, там з Шойгу, з Суровікиним розмовляли, ми вже бачили, що вони почали міняти позиції поступово і вже почали частину відводити і перекидати. Ми бачимо частину невелику, яка перекинута на запорізький напрямок для посилення своїх позицій, і бачимо частину більшу, яку вони перекидають на донецький напрямок. Я все ж таки думаю, що вони будуть намагатися вийти на рубежі адмінкордонів Донецької та Луганської області, тому що, ну, скажімо, Росія прийшла захопити Україну за 3 дні, а немає жодної перемоги, одні відступи. Їм треба показати щось і всередині свого суспільства, і, мабуть, самим собі доказати, що вони щось можуть. Найближче те, що вони можуть, вони для себе рахують, це якусь таку ціль поставити, це Луганськ-Донецьк. Я думаю, що вони будуть і далі перекидати свої війська на Донеччину, на Луганщину для того, щоб додавити. Але питання в тому, що для наших глядачів у нас, коли ми тут готували свій ударний резерв, ударний кулак, коли ми збиралися атакувати, і противник це побачив, і це було ще одним приводом того, що він відійшов, у нас було тут більше військ. І попри те, що от 11 числа ми вийшли на рубежі Дніпра, і там 11-12 там люди святкували, хлопці святкували, а наші війська вже 12 числа, а деякі 11 після виходу і закріплення на рубежах уже повертались, грузились в ешелони і йшли на інші напрямки. Ніхто не святкував, особливо те, що ми бачимо, це там окремі військові частини, які ну, забезпечували охорону саме взятих плацдармів і взятої території. Ми теж перекидаємо, ми знаємо, і ми будемо відповідати на всі ті напрямки, відповідати на ті дії, які буде ворог намагається зробити. Дякую. Вітаю, Романе. Хочу ще раз подякувати, що в найкритичніші моменти ти завжди
найгарячіших точках. 14-й рік Донецький аеропорт, початок цього року Миколаївський аеропорт, ну і зараз в Херсоні. От зараз ми почули заклики від влади про те, що з Херсона, можливо, вартує евакуюватися. От мені цікаво, будучи серед людей, які у них настрої, як вони реагують на такі заклики, які у них плани? Ну, у людей досить тривалий час була ейфорія, вони взагалі не... Налаштовуємо зв'язок. Не просто у всій державі зараз, от, зокрема, з останньої інформації, президент України Володимир Зеленський збирав ставку головнокомандувача, і одне з важливих питань, яке було проговорено, і сподіваємося, що були знайдені рішення, це, власне, стабілізація зв'язку в умовах постійних ударів по критичній інфраструктурі і зв'язку, в тому числі, з військовими, які на фронтах проганяють нашого ворога. А там, до речі, треба додати, що дуже багато зараз міжнародні партнери передали генераторів і старлінки для того, щоб все це зробити. Там невідомо, там де саме точно вони будуть розставлятися, але це окрім пунктів незламності, це робиться, на щастя. Сподіваємося, що вистачить кількості. До речі, от вже деякі інтернет-провайдери, які у Львові працюють, вони починають переходити на іноземний трафік, тому що починаєш заходити на українські телеканали, а вони, от я буквально там перевіряв за 2-3 години до ефіру, а воно не працює, тому що пишуть, що ну, заборонено вміст в вашій країні. Це означає, що вже йде іноземний трафік, і різні відеосервіси сприймають, що заходять там з Польщі. Це також рішення. І от працюємо. Пане Костенко, ви вже є знову з нами на зв'язку, даємо вам завершити. Да, ну, тяжко сказати про всіх, кожні, ну, люди по-різному ставляться до цих закликів. Бачимо, що дійсно певна кількість людей все ж таки виїжджає, розуміючи загрозу, яка є, і не просто розуміючи загрозу, а отримавши можливість взагалі виїхати, розуміючи, тому що і тоді було не солодко жити під окупантами. Тому ті, хто, в кого є можливість, хтось виїжджає, а ті, в кого нема, ну, люди залишаються так само, як свого часу і в Харкові залишались, і на окупованих територіях, і в Херсоні. Ну, розуміють, що Херсон зараз став конкретно лінією фронту, до якого там по прямій дострілює там піхотний міномет там 120-мм. Тому загроза є, наші збройні сили роблять це, щоб захистити наших людей. Але, ну, звичайно, було б безпечніше в іншому місці. Але зима попереду, і багатьох людей просто немає вибору, як залишитися і тримати місто разом з збройними силами.